Добрий день, колеги. Сьогодні у нас 17 травня, і ми знаходимося на полі із озимим ріпаком на Черкащині. Мене звати Собченко Оксана, я технічний експерт в центральному регіоні компанії Summit Agro. При обстеженні даного поля ми помітили квіткоїда, також є у нас тут і прихований хоботник насіннєвий, а також комарик. Зараз відмічається активний ліст бджіл, і тому ми рекомендуємо вносити у цвітіння препарат Моспілан. Інсектицид Моспілан має діючу речовину ацетаміприд із концентрацією 200 грам на кілограм. Це високоефективний і високосистемний інсектицид, який при потраплянні на рослину розноситься по всій судинній системі. І таким чином шкідники, поїдаючи частини рослини, гинуть від дії інсектициду. Моспілан високоефективний, в першу чергу, проти сисних шкідників. З підвищеними нормами його застосовують також і проти інших шкідників, зокрема на ріпаку у цвітіння. Застосовують проти прихованого хоботника і проти квіткоїда, а також проти комарика. Він ефективний проти дорослих комах, проти личинок, а також має часткову овіцидну дію. Моспілан має одну діючу речовину, системну, і не має контактної діючої речовини. І це якраз забезпечує його безпеку для бджіл. Бджоли майже не відчувають моспілан. Хочу сказати, що даний продукт зареєстрований у Європі і дозволений до застосування на квітучих рослинах, в тому числі і на ріпаку. Інсектицид Моспілан має гарну системність, і внаслідок цього результат його роботи вже помітний через годину. Він має низьку норму застосування, а також ефективний при низьких температурах, починає працювати вже при плюс 5 градусах Цельсія. Інсектицид Моспілан має гарну препаративну форму. Це водорозчинні пакети. Вони розташовуються по два штуки у одній упаковці фольгованій. Це забезпечує зручність у застосуванні, а також безпечність у приготуванні робочого розчину. Інсектицид Моспілан сумісний із багатьма продуктами. Зокрема, можна його змішувати із нашими фунгіцидами. Норма витрати робочого розчину при роботі із Моспіланом складає від 200 до 400 літрів на гектар. Він зареєстрований на багатьох культурах. Зареєстрований у садах і на овочах. І зараз дуже гарна пора, коли можна застосовувати його під час цвітіння і не нашкодити бджолам. Рекомендую до застосування наш інсектицид Моспілан на квітучій рослинності. Соняшник, ріпак у період цвітіння приваблює дуже багато бджіл і інших запилювачів. І саме наш продукт є безпечним для бджіл. Дякую всім за увагу. Також підписуйтеся на нашу сторінку в YouTube, відвідуйте наш сайт і наші сторінки у соцмережах.